Немає часу на салон краси, дуже поспішаєш, але так потрібна ідеальна укладка. Той самий нашумівший фен HD16 в 3 кольорах та з 5 насадками уже у нас в наявності. Усе як в оригіналі: режими потужності, температури, іонізація, захист волосся від перегріву та інтелектуальний контроль температури. Усе ідентично як в оригіналі, але аж в 5 разів дешевше. Об'єм, легкі хвилі або ідеальна гладкість. Обирай свою зачіску та отримай результат за лічені хвилини. Професійний результат, не виходячи з дому, а головне без шкоди для вашого волосся. Обирай красу без компромісів та замовляй зараз на сайті зі знижкою, адже кількість обмежена.